Центр національно-патріотичного виховання «Смілянська Січ» будинку дитячої та юнацької творчості започатковує проєкт «З вірою у перемогу». Якщо ви вірите у перемогу і є у вас бажання допомогти нашим захисникам і усім українцям у цей нелегкий час, долучайтеся до просвітницьких акцій, конкурсів, флешмобів. З вірою у перемогу ми запрошуємо усіх бажаючих долучитися до наших заходів. На вас чекає онлайн-челендж «Слава Україні». Для участі вам потрібно зняти відео з віршем, піснею або зробити фото світлин на патріотичну тематику, зробити фото робіт на патріотичну тематику і викласти їх у соціальні мережі Facebook або Instagram. Просвітницька акція «Збройні сили України. Сміливі і непереможні» – це акція, яка пропонує вам ознайомитися з історією встановлення Збройних сил України. Дещо ви, може, знаєте, а дещо і дізнаєтесь для себе нове. Кольори дитячого патріотичного арту «З Україною в серці». Цей захід спрямований на те, щоб вихованці будинку дитячої та юнацької творчості змогли опублікувати свої вироби, які вони зробили, і ви їх побачите. Запрошуємо усіх підтримати наших захисників малюнками та виробами. Вас чекають відео-майстер-класи «Тобі, Україно», де наші педагоги зможуть для вас представити, як виготовляються ті чи інші роботи з квілінгу або ж з інших видів мистецтв. Педагоги навчать вас виготовляти вироби на патріотичну тематику. Фотографувавшись на фоні красивої української природи, в національному вбранні або ж з якимось елементом українського дизайну, ви можете взяти участь у нашому фотоконкурсі патріотичних світлин «Ми, українці, і пишаємося цим». Далі на вас чекає флешмоб «Що я зроблю після перемоги?». Що потрібно для участі? Достатньо висловити свої плани. Що ви збираєтеся зробити після того, коли почуєте «Ми перемогли?». Yeah.
освітян, я прошу долучатися до проєктної діяльності, щоб наблизити нашу перемогу і зробити все залежне від нас у тилу.